учням 11 Б класу, творчим, талановитим, які стали містом-містером школи 2014. Це Катерина Бурлака та Богдан Ющенко. Дзвони владіли в руках учнів 11 Б класу, творчості школи, золотої медалістки Олена Мазарчук та володаря срібної медалі Андрія Ознакова. Дзвоник переходить до рук учнів 11 Б класу, переможниці та учнів перекладних олімпіад, золотої медалістки Юлії Машур та кандидата майстра спорту з плавання, капітана дружини юних пожежних Вадима Федорова. Урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, оголошую.